Черкащанка Марина Оборська перемогла на чемпіонаті Європи в Іспанії з бодібілдингу. Перед цим дівчина брала участь на всеукраїнських змаганнях. Нині Марина готується до наступних виступів та знайшла час поспілкуватися з нашою Оленою Нечитайло. Акуратненько, роботи, чувствую, медленніше. Так, щодня 23-річна Марина Оборська працює у залі зі своїм тренером Денисом Миколенком. До чемпіонату Європи спортсменка готувалась декілька місяців. Дівчина слідкувала за харчуванням та 4 рази на день займалась у залі. Акценти ставили більше на жіночність та щоб довести до публіки форму, яку ми бачимо. Це доволі таки сухість, менший процент жиру. Професійно займатися бодибілдингом Марина розпочала 4 роки тому. Спортсменка виступала на всеукраїнській арені, а нині вперше підкорила чемпіонат Європи. Взагалі, мої всі підготовки, вони майже однакові. Да, є якісь там експерименти над формою, в дієті і так далі. А всі вони важкі. В цей час тренуюсь по 4-5 тренувань в день. А також дуже важливо в підготовці це дієта, тому що, як не крути, 70% тягне за собою харчування. В Іспанії черкащанка виступала у дисципліні фітнес-бікіні плюс 182 сантиметри, в якій виборола золото. Марина зуміла обійти абсолютну чемпіонку світу та Європи 2017 року Наталію Логовську з Росії. Також спортсменці вдалося стати краще на європейському континенті в абсолютній категорії. На чемпіонаті Європи моя категорія сама висока. Це дівчата 1,72+. Було в моїй категорії 19 чоловік. Коли я побачила списки, я зрозуміла, що серед цих дівчат я буду майже сама маленька по зросту, хоча в Україні я вважаю сама висока в своїй категорії. На цих змаганнях разом із Мариною виступав і її тренер Денис. Здобув срібну медаль у дисципліні Men's Physique у ростовій категорії до 182 сантиметрів. Але більше він радіє перемозі своєї підопічної. Я завжди очікував цього результату. І завжди казав, що вона буде першою, як на Арнольді, так і тут. Перший виступ на міжнародних змаганнях – це на Арнольд Класік у Європі, в Барселоні. Вже там ми подивилися, що можемо на рівні з усіма боротися. Окрім власної підготовки, Марина Оборська працює і тренером. Людина наполеглива, настирлива, велика умнічка, слухає тренера свого Дениса Миколенка, без якого, мабуть, можливо б і не здобула тих висот, які вона має. І таких цілеспрямованих людей, я вважаю, дуже мало. Їй вдалося, вона це змогла. Нині Марині Оборській ніколи відпочивати, адже 18 травня вона вирушить до Польщі на міжнародні рейтингові змагання. Олена Нечитайло, Олег Кураш, новини.